На одеському катері біля берегів черкаського Дніпра чи й посеред поля в обіймах із собакою. А ваші святкові вихідні минули так само весело і насичено, як деяких черкаських політиків? Ось, наприклад, міський голова Анатолій Бондаренко поєднав приємне з корисним і робочу поїздку в Одесу закінчив прогулянкою на катері. Щасливою світлиною мер поділився у своїй соціальній мережі. Тим часом дружина міського голови Валерія Бондаренко виклала у інстаграм відео нарізку своєї вочевидь черкаської прогулянки на Дніпрі. А от секретар міської ради Юрій Тренкін провів Маковія на природі в обіймах домашнього улюбленця. Фотопідтвердження цьому він також показав у своїй соціальній мережі. Лаконічно підписавши знімок, це любов.